Доброго дня. 13:30. В ефірі Суспільного телебачення «Поділля-Центр». Випуск новин в студії. Ведуча Світлана Поробок. П'ятеро московських адвокатів, які обстоюють права полонених українських моряків, подали апеляції на рішення Лефортовського суду Москви. Про це розказав адвокат Микола Полозов. Він координує роботу захисників у справі. За його словами, апеляційні документи вже підготували і кримські адвокати. Папери пересилатимуть поштою. Термін подачі скарг закінчується завтра. Сам же Полозов подав скаргу на судову ухвалу щодо моряка Дениса Гриценка. Естественно, с решением Лефортовского суда, вынесенным в позавчера, 15 января, я не согласен. Считаю это решение незаконным, необоснованным, поскольку суд не принял во внимание, что Гриценко является военнопленным, что рассматривал абсолютно не тот суд, который должен рассматривать в соответствии с Женевской конвенцией, то есть не военный суд, а гражданский. Не принял во внимание те обстоятельства, что военнопленных нельзя содержать в следственном изоляторе. 40 тисяч гривень стягнули з посадовців, котрі відповідають за збереження та утилізацію твердих побутових відходів у населених пунктах області. Про це повідомляє заступник начальника відділу екологічного нагляду контролю земельних ресурсів Державної екологічної інспекції у Хмельницькій області Олександр Саєнко. Каже, за минулий рік було проведено 108 перевірок полігонів твердих побутових відходів. Мається на увазі всі перевірки, і сільські, і селищні, і міські ради, і суб'єкти господарювання, які займаються експлуатацією там, і збором твердих побутових відходів. За наслідками цих перевірок було складено 133 протоколи за рік. До адміністративної відповідальності було притягнуто 78 посадових відповідальних осіб за порушення вимог охорони законодавства під час поводження з твердими побутовими відходами. Загальна площа, зайнята під полігонами в нас в області, сьогодні складає 107 гектарів. За його словами, станом на сьогодні було перевірено 20 сміттєзвалищ області. У всіх виявили порушення. Під час перевірок природоохоронного законодавства у переважній більшості ці перевірки свідчать про відсутність належних заходів вжитих органів, як органів місцевого самоврядування чи суб'єктами господарювання, які здійснюють експлуатацію цих місць відведення відходів. Для всіх, в принципі, полігонів області характерні однакові порушення. Не забезпечується належна затримка легких фракцій відходів, що призводить там до засмічення. Не здійснюється роздільне збирання, це неналежне ущільнення відходів і не в повній мірі пересипається, от пошарується ізоляція ґрунтом. Як правило, полігони в нас не оснащені системою збору та знешкодження фільтрату. Там, де він є, ну, в великій кількості утворюється фільтрат, це в нас на Хмельницькому полігоні. Нагадаю, Хмельницький міський полігон твердих побутових відходів збільшиться на 2 гектари. Про це повідомляє юрисконсуль Хмельницького міського комунального підприємства «Спецкомутранс» Євгенія Смолієнко. За її словами, міська влада закуповує землі сільськогосподарського призначення навколо сміттєзвалища для його реконструкції. Не від вартості житла, а від мінімальної зарплати тепер залежить туристичний податок. Із нового року його рахують за новими правилами. Однакову суму в одному і тому ж місці муситимуть платити і мешканці 5-зіркових готелів, і бюджетних хостелів. При цьому іноземцям туристичний податок обійдеться дорожче, ніж українцям. Як і хто встановлюватиме тарифи, і якими можуть бути наслідки нововведення, Інна Мельник з'ясовувала. Одеса, хостел «П'ятниця». Вартість двомісного номера тут від 400 гривень, койко-місце в кімнаті коштує від 150. Власник цього та ще більше як 20 хостелів і готелів в Одесі Артур Лупашко розповідає, як із новим податком можуть змінитися ціни. Наприклад, навіть в Одесі є гостели з ціною 70 гривень за добу. Якщо на міській сесії проголосують за 2% для іноземного туриста, то податок цей буде близько 80-90 гривень. І він буде більшим за вартість проживання. З нового року туристичний податок в Україні фіксований і залежить від розміру мінімальної зарплати, а не від вартості проживання, як раніше. Тобто мешканці 5-зіркового готелю і хостелу заплатять однаково. Стягуватимуть податок із тих, хто орендує квартиру, приватний будинок чи місце в кемпінгу. Але з іноземців і українців вираховуватимуть по-різному. Крім того, податок подобовий і не з номера, а з кожної особи, яка в цьому номері мешкає. За законом, ставка податку для громадян України не може перевищувати 0,5% від мінімальної зарплатні, для іноземців вона у 10 разів більша – до 5%.
Але може змінюватися, бо яким буде цей відсоток, вирішуватимуть міські ради. В Івано-Франківську депутати вже проголосували за ставку 0,3 для українців. Це трохи більше, ніж 12 гривень, і 1% – приблизно 40 гривень для іноземців. Раніше сума податку залежала від плати за проживання. Якщо вартість номера в готелі, наприклад, 5 тисяч гривень за 5 діб, турист мав доплатити 50 гривень податку. Тепер ціна залежатиме і від кількості людей в номері. Наприклад, двоє українців, які приїхали до Івано-Франківська на 5 днів, заплатять трохи більш як 125 гривень податку, а двоє іноземців – понад 400. Автор поправок до закону про туристичний збір, депутат Верховної Ради Антон Яценко, він каже, мета нововведень – збільшити надходження від туризму до міських бюджетів. От, наприклад, міста Києва, хочу сказати, рахували, якщо два лише взяти готелі, наприклад, готель «Турист» і готель «Салют», вони давали спільно десь приблизно до 300 тисяч гривень на рік. Зараз вони будуть давати майже 2 мільйони гривень на рік. І це дуже добре. Так, це стосується і хостелів для іноземців, чи це стосується і квартири, коли приїжджають псевдоготелі. Знаєте, він готелем не називається, але фактично дає послуги готелі. Депутати Верховної Ради декларують владні структури, що мінімальна заробітна плата повинна постійно збільшуватись. Ну, не може постійно ціна змінюватися в сторону збільшення, бо вона безпосередньо впливає на кінцевого споживача. А кінцевий споживач – це турист. Значить, якщо він буде незадоволений такими умовами гостинності, зрозуміло, ми зменшимо туристичний потік до нашої держави. Тут законодавець він сам спонукає до тінізації готельного бізнесу в Україні. Адвокат Роман Марченко вважає, що податок для українців та іноземців має бути однаковим, а податки для різних категорій готелів, навпаки, мають відрізнятися. Пояснює, чому. Щоб не виходило, що законодавець встановив такі норми, тобто ставка буде така, що турист просто не поїде, або будуть можливі доступні лише там 3-4-5-зіркові готелі, а, наприклад, там беззіркові хостели взагалі не будуть користуватися жодним попитом, тому що через ставку туристичного збору це буде невигідно там зупинятись. Туристичний податок у готелях сплачують у різних країнах світу, він здебільшого залежить від ціни за проживання. У містах України, де податку поки що не узгодили, відповідно до Податкового кодексу, туристи можуть платити за старими правилами, каже адвокат Роман Марченко, тобто від 0,5% до 1% від вартості проживання. Інна Мельник, Валентин Блях, Владислав Тягун та Андрій Козюра. Новини Поділля Центр. Виставка робіт фотоконкурсу «Різдвяний Хмельницький» відбудеться сьогодні у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва. Про це повідомив директор закладу Віталій Савін. За його словами, на розгляд журі свої творчі роботи представили 30 учасників. Відкриття експозиції «Різдвяний Хмельницький» заплановане на 16-ту годину. Це перший конкурс, який проходить у нашому місті. В цьому році на нього подало, в ньому взяло участь 30 учасників, які подали на розгляд журі 132 світлини. Серед цих 30 учасників – 10 дітей і 20 дорослих учасників. У конкурсі приймали участь як і професійні фотографи, так і фотографи-аматори. Експозиція діятиме до 29 січня. Зустріч з художником та скульптором Сергієм Школярем розпочалася півгодини тому у Хмельницькому обласному художньому музеї. Науковий співробітник науково-просвітницького відділу Кирило Фільчаков сьогодні вранці повідомив, хмельницький митець створює фантастичні та міфологічні роботи у стилях графіка і живопис. Під час цієї зустрічі можна буде задати митцю будь-яке питання, адже він дуже цікавий художник. В нього є дуже цікаві проекти. Він розповість, що таке анімалоїди. В нього є такий проект. Ми будемо дивитись його скульптури, ну, фотографії, світлини скульптур. Можна буде дізнатися, що таке пожирач червоних шапочок та інше. 200 спортсменів Хмельниччини у ці хвилини продовжують змагатися на чемпіонаті області з легкої атлетики в закритих приміщеннях. Сьогодні в учасників другий змагальний день. Вони стрибають у довжину, біжать 200, 400 та 3 тисячі метрів, а також 60 метрів з бар'єрами. Головний суддя чемпіонату Руслан Савченко каже, на перші в році змагання приїхали представники 5 міст та 9 районів Хмельниччини.
За його словами, за підсумками цих дводенних стартів серед юнаків та дорослих сформують юнацьку та дорослу збірні команди області для участі в чемпіонаті України. Ці змагання стартують у Сумах 26 січня. За словами Руслана Савченка, область може представити на чемпіонат України 25 спортсменів та за браком грошей Хмельниччину на національних стартах представить 12-13 атлетів. По кількості учасників цей чемпіонат таки представницький. Приїхали практично всі міста і райони, які культивують легку атлетику. Нема в нас, як завжди, Новоушицького району, Віньківців нема, Чемерівців нема, Красилева нема. В команді не можемо боротись. Окремі люди, наші юнаки, дорослі, є сильні, є призери чемпіонату України, але ми не можемо виступити командою, щоб зайняти високе місце, тому що не вистачає коштів. 250 спортсменів продовжують змагатися на чемпіонаті України з вільної боротьби у Хмельницькому. Олександр Мозолюк, голова Хмельницької обласної федерації спортивної боротьби, повідомляє, сьогодні змагаються найбільше представників Хмельниччини, які мають шанс увійти до числа призерів та пройти відбір до збірних команд України. Будуть більше наших спортсменів приймати участь. Основна бригада буде давати, основні спортсмени наші будуть. Це починаючи з 79 хлопців і закінчуючи 125 кілограмами. І так само в дівчат з 62 чи 59 і 76. Нагадаємо, із 1 січня цього року профільне міністерство лобіювало зміну тренерського складу національної чоловічої команди України. Григорій Денько, призначений головним тренером, каже, отримав чітке завдання – підняти рівень боротьби вільним стилем в Україні. Основне завдання сьогодні – підтягнути команду до рівня того, яким ми займали місця 10 років назад. Це там другий, третій, п'ятий в Європі. Це наше місце. Багато причин, є якісь об'єктивні, є об'єктивні причини. Ну, по-перше, раніше було дуже багато спортсменів з Кавказу у нас, сьогодні їх немає вже. По-друге, спад пройшов із-за того, що багато виїхало, ми своїм спортсменам мало приділяли уваги і відстаємо, будемо так казати, сьогодні дуже відстаємо. Більше новин дивіться в наших наступних випусках новин та в зручний для вас час на нашій сторінці Facebook та на нашому офіційному сайті.